В ефірі першого міського спеціальний проєкт телеканалу «Кримінальний Кривбас». Кривий Ріг накрила хвиля смертельних ДТП. Лише за минулий тиждень у аваріях у межах міста загинули четверо криворіжців. Все почалося із траси між Кривим Рогом та Кропивницьким. 25 жовтня поблизу селища Надія зіштовхнулися одразу 5 легковиків. Внаслідок зіткнення 3 іномарки, а саме Audi, Dacia та Chevrolet, вилетіли в кювет. Керманича останньої з них затисло у власному транспортному засобі. Як наслідок, отримані травми виявилися для чоловіка несумісними із життям. Наступного дня зранку знов аварія і знов смертельна, вже на Марійській. Через невдалі маневри водія іномарки, яким виявився поліцейський, загинув водій Таврії. Чоловік відомий у місті Благодійниці. Низка смертельних ДТП продовжилася на Волгоградській. Там Ланос із 3 людьми в салоні врізався у стовп та загорівся. Реанімувати одного з пасажирів так і не вдалося. Більше подробиць – далі. «25 жовтня, приблизно 12 дня. З боку Кривого Рогу у напрямку Мар'янівки рухався легковий Audi. Аж раптом на шляху іномарки опинився москвич із причепом, що вивертав на трасу з другорядної дороги з боку селища Надія. За словами свідків, саме цей, так би мовити, ретрокар і став причиною дорожньо-транспортної пригоди. Проте водій москвича розповідає, перед тим, як зробити маневр, переконався у його безпечності. «Тут пристановився, як обично пропускав, тільки включив поворот, і тут удар сильніший, мене кинуло. Далеко ніде не було, тут рядом. Після зіткнення із москвичем Audi відкинуло на смугу зустрічного руху, де та один за одним врізалася у 3 транспортні засоби – легкові Mitsubishi, Chevrolet та Dacia. Серед них на проїзній частині встояла лише Mitsubishi. Audi разом із Dacia опинилися у кюветі по одну сторону траси, а Chevrolet вилетів у протилежний бік. Його керманичу пощастило найменше з усіх. Чоловіка затисло, немов у бляшанці. Аби вивільнити його з автівки, на місце прибули рятувальники, проте зберегти життя водієві не вдалося. Він помер ще до приїзду медиків. Згодом стало відомо про ще одного постраждалого – керманича Audi, якого з різними травмами ушпиталили до тисячки. Друга смертельна аварія і також з 5 учасниками сталася на Марійській зранку 26 жовтня. Шевроле, за кермом якого знаходився правоохоронець, рухалася у напрямку шахти «Артем-1» з боку Євроколеса. Очевидці на місці події стверджують, що водій на швидкості вирішив обігнати машини попереду нього. Виїхавши на зустрічну смугу, Шевроле зачепило дзеркало БМВ, яке рухалось у протилежному напрямку в бік техбази. Різко вискочив на мою зустрічну, зачепив моє дзеркало ліве. А що далі відбувалося, я просто не бачив, я от там зупинився. Після зіткнення з БМВ «Шевроле» рухається далі, повертаючись у свою смугу. Зачіпає задню частину «Таврії», яка також їхала в бік шахти «Артем-1». Через удар у ЗАЗу лопнуло колесо, і машину почало крутити у різні боки. Спочатку «Таврія» врізається в бус «Богдан», який їхав на зустрічній у бік техбази, а потім зіштовхується з маршруткою, що прямувала у бік весільного перехрестя. Небайдужі очевидці події дістали 40-річного водія Таврії з машини. Проте надавати медичну допомогу йому було вже запізно. Від отриманих травм керманич загинув на місці, а його машина перетворилася без перебільшення на купу металобрухту. Загиблим виявився чоловік, відомий у місті Благодійниці, засновниці громадської організації «Сонячні діти Криворіжжя» Наталі Мельничук, Олександр Мельничук. Осиротіли 5 дітей. У БМВ «Бусику Богдан» 397-й маршрутці ніхто не постраждав. Розслідувати ДТП будуть спеціалісти не у Кривому Розі, оскільки за кермом «Шевроле», з якого і розпочалася уся ця смертельна автотроща, був правоохоронець, справу передали до обласного управління поліції та територіального управління Державного бюро розслідувань. Винуватцю загрожуватиме від 3 до 8 років позбавлення волі.
авария, що цього тижня також забрала людське життя, сталася увечері 27 жовтня на вулиці Волгоградській, де урухався з 95-го кварталу в напрямку площі Володимира Великого. За попередньою інформацією, водій не впорався із керуванням та на швидкості влетів у стовп. Внаслідок зіткнення машину відкинуло на проїзну частину, де та загорілася. Під час аварії у салоні Део знаходились троє чоловіків – водій та двоє пасажирів. Усі вони зазнали травм. Їх госпіталізували до тисячки. Проте життя одного пасажира врятувати не вдалося. 30-річний чоловік помер у кареті швидкої під час проведення реанімаційних дій. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, забій грудної клітини та множинні переломи. На місце події викликали швидку медичну допомогу, яка госпіталізувала потерпілих. Але один із пасажирів помер у автомобілі швидкої медичної допомоги. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. За даними Криворізького районного управління поліції, з початку року у Кривому Розі сталося 152 аварії з постраждалими та 11 смертельних. Низка смертельних аварій продовжилася в ніч на 30 жовтня. На вулиці Печерській водій москвича не впорався з керуванням, влетів у дерево та загинув. А вже в ніч на 1 листопада в автотрощі на трасі Кривий Ріг-Кропивницький ще 4 смерті. Троє обірваних життів в аварії – дитячі. Все через те, що кросовер Кія виїхав на зустрічку, врізався у вантажівку лоб у лоб та перекинувся до гори дригом. Виявилось, в салоні іномарки їхав спортивний суддя, тренер ДЮСШ номер 2 Руслан Миколаєвич Тодорашко. Двоє його вихованців 11 та 12 років та 16-річний суддя Національної федерації кіокушинкай карате України. Редакція першого міського висловлює щирі співчуття рідним. Водій автомобіля Kia Sportage 46 років допустив виїзд на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем Renault Magnum. В результаті ДТП водій та три пасажира автомобіля Kia Sportage загинули на місці пригоди. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Та не аваріями єдиними, шокуюча знахідка чекала на співробітників вокзалу на станції Довгинцеве. Там працівники натрапили на відрізану голову. Труп чоловіка, голову якому відтяло потягом, знайшли близько 9 ранку 26 жовтня. Про бездиханне тіло на залізничних коліях одразу сповістили поліцію. Правоохоронці особу загиблого встановили. Ним виявився 25-річний містянин. А от що стало причиною смерті, нещасний випадок чи сплановане самогубство, ще розбираються правоохоронці, адже жодних свідків загибелі чоловіка не виявилось. Загинув під завалами. До служби надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про те, що в селищі Гранітному Криворізького району на покинутому заводі залізобетонних конструкцій ймовірно засипало чоловіка. На місце одразу ж виїхало 9 рятувальників. По прибуттю на завод ДСНСники встановили, що під час витягування арматури з залізобетонної колони залишки цементу обвалилися на людину. За допомогою аварійно-рятувального інструменту рятувальники зробили додаткові отвори, аби розчистити завали. Через аварійний стан конструкції та настання темноти роботи продовжити змогли лише наступного дня. Тоді рятувальники і витягнули з-під завалів труп 31-річного чоловіка. Причини та обставини трагедії з'ясовуватимуть представники Національної поліції. Обережно, бомба! 27 жовтня на спецлінію 102 зателефонував невідомий та повідомив про замінування відділення поліції номер 4, що в Саксаганському районі. На місце одразу прибули вибухотехніки та кінологи з будівлі Чимдуж, евакуювали всіх працівників. Однак жодних вибухонебезпечних предметів чи речовин на місці не виявилось. Оперативно поліцейським вдалося встановити особу жертівника. Ним виявився 60-річний криворіжець, так би мовити, псевдомінер із досвідом, який вже неодноразово повідомляв про хибні мінування. Містянина затримали, тепер за такі жарти йому загрожує тюрма. Опинитися за ґратами він може на цілих 8 років. Правоохоронці евакували працівників з будівлі. В ході перевірки території вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Також встановили особу чоловіка, який зателефонував та повідомив про замінування. Ним виявився 60-річний місцевий житель. Наразі чоловіка затримали, йому загрожує покарання, передбачене статтею 259 Кримінального кодексу України. Наразі вказаний факт зареєстровано, правоохоронці з'ясовують обставини події. Не обійшлося і без пожеж. По обіді 29 жовтня у центрально-міському районі на вулиці Кавказька спалахнув приватний будинок. Займання відбулось через залишену без нагляду увімкнену кухонну плиту. Мешканці будинку в цей час знаходились на вулиці у дворі, тому в результаті надзвичайної події ніхто не постраждав. Побачивши полум'я, одразу викликали рятувальників. Вогонь розповсюдився на 40 квадратних метрів. Пожежу ліквідовували 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. В причинах того, що призвело до загоряння, на плиті ті розбиратимуться правоохоронці. Познущалася над котом, напоївши його пивом, зафільмувала свою жорстокість, виклала у соцмережі, а потім публічно вибачалася перед зоозахисниками. Останні разом із поліцейськими розшукали 18-річну містянку, для якої нелюдські забавки з твариною здавалися звичайнісіньким жартом. Відео, на якому дівчина знущається з тварини, з'явилося у телеграмі 25 жовтня. На ньому видно, як 18-річна містянка заливає пиво прямо у пащу коту. Зоозахисники з Альянсу захисників тварин та естафети добра звернулися до поліції та написали заяву 30 жовтня. Після цього за лічені години правоохоронці розшукали порушницю та склали на неї протокол за частиною 1 статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме жорстоке поводження з тваринами. Дівчині загрожує штраф до 5100 гривень. Окрім того, порушниця вибачилася перед зоозахисниками за свою поведінку та запевнила, що більше так не буде робити. Активісти зафільмували її каяття на відео. Представся. Я Півоварова Дар'я Віталівна. Зробила глупость. Конкретно яку? Напоїла кота півом. Більше такого не буде. Извините, пожалуйста. Інколи, аби уникнути резонансних новин, треба зовсім небагато елементарної людяності та уважності. Піклуйтесь про себе та власну безпеку і безпеку тих, хто вас оточує. Де б це не було, на автошляху чи у власній квартирі. Застережіть себе та тих, хто поруч, від лиха, аби не стати героями нашої програми. Ви дивилися спеціальний проєкт «Кримінальний Кривбас» на Першому міському. Побачимось та почуємось.